Зіпсовані хідники, побутове сміття та небезпечні дитмайданчики. На такі знахідки натрапили в Оболонському районі. Там чиновники КМДА та Оболонської райадміністрації обстежили ділянки біля шкіл, дитсадків та житлових будинків. Під одним з таких на вулиці Архипенка виявили розриття, через яке люди не можуть нормально виходити тротуаром з під'їзду. Його пообіцяли прибрати якнайшвидше. На інші ремонти може піти більше часу, але активно прибиратимуть місто до 15 листопада. А от старих ігрових майданчиків, на яких вже неможливо бавитися і навіть небезпечно, нарахували аж 5. Тут є декілька вихідів з цієї ситуації. Районна державна в місті Києві адміністрація може створити комунальне підприємство, яке буде займатися безпосередньо такими майданчиками. Якщо керівництво району йде іншим шляхом, приймає інше рішення, площадка має бути, майданчик має бути взятий на баланс до керуючої компанії. Якщо такої згоди не буде, ці елементи просто мають бути демонтовані, тому що вони вже не несуть ніяку соціальну функцію.